Дякую! Артем Кондратюк, ваші оплески! Артем Кондратюк і його Марічки! Артем, останній з фіналістів, хто виступив у першому етапі нашого шоу. Зовсім скоро ми закриємо лінії для голосування. Не зволікайте, голосуйте за Артема Кондратюка, якщо ви вважаєте його своїм фаворитом і фаворитом шоу. Я наголошую, що наше голосування проходить дуже стрімко. І ось під час виступу Артема лідер голосування змінився. Тож не зволікайте, голосуйте. Ну а зараз, поки ви, шановні телеглядачі, відправляєте смс-повідомлення та телефонуєте, ми поспілкуємося з тренерами. Святославе, коли ваш учасник, ваш підопічний Отто Немсадзе співає українських пісень, неможливо втримати сліз. Артем Кондратюк теж прекрасно співає. Тож, хто з фіналістів кращий? Мені складно оцінювати, тому що Артем не співав грузинською. Дякую. Олег Скрипка. Олеже, у сюжеті ви сказали, що ніколи не просували Артема уперед. Але Артем завжди отримував від вас дуже гарні українські пісні, за яких, власне, голосували телеглядачі. Тож, це випадковість? По-перше, у Артема в репертуарі дуже багато українських пісень. Ну, це були ідеї Артема. І він їх прекрасно виконує. Дійсно, Артем володіє ексклюзивним, виключним естрадним вокалом, якого ми дуже потребуємо на сьогоднішній день. Нам потрібна якісна українська естрадна пісня. Артем це прекрасно робить. І я хотів ще тебе, Артем, привітати, тому що ти мене дуже здивував. Я в такому амплуа, ніхто в такому амплуа, ми тебе ще не бачили. Такий шармант такий майже галахвастав. Українське бароко. Да, баракальний український Дон Жуан, от мені підказує Славко. І я би дуже попросив вас, дорогі глядачі, проголосувати саме за Артема по трьох причинах. Перша причина, тому що він виступає зараз останній, і в нього по часу мало часу, щоб акумулювати голоси. Друга причина, він дуже ефектний хлопець. І по третій причині він співає краще всіх. Не зволікайте, приймайте об'єктивне рішення. Голосуйте за Артема Кондратюка. Відсилайте свої смс цифрою 08 на короткий номер 9969 або ж телефонуйте за номером 0900 102 808.